Красногвардійським відділом внутрішніх справ розшукується. Безвісно зниклий громадянин Гейда Антон Володимирович, 1977 року народження, який 12 травня 2008 року поїхав на своєму автомобілі Nissan Sunny, державний номер 104-59АВ. Та до теперішнього часу його місце знаходження невідоме. Прикмети – 31 рік, зріст 180-185 см, середньої статури, обличчя овальне, очі сіро-голубі, волосся темно-русяве, середньої довжини. Був одягнутий. Джинсова куртка синього кольору, джинси синього кольору, кепка джинсова з аплікацією, туфлі чорного кольору, кожані. Особисті прикмети. Відсутні два верхніх зуба. На руках татуювання у вигляді літери А та у вигляді групи крові. Прохання до усіх громадян, кому щось відомо про місце знаходження безвісті зниклого Гейда Антона Володимировича, за телефоном 770-82-34, 770-83-57, 770-81-78, 788-81-12 або по телефону 02 або іншим можливим способом.